Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса. Познайомтесь із складами команд. Наші гості Чорноморець. У воротах Віталій Руденко, номер перший. Під 14 номером Максим Стоян. 15 Віктор Доценко, капітан команди. 21 Синіша Бранкович. 5 Сергій Білозор. Під 24 номером Юрій Мітрів. 27 Андрій Смалько. Під 30 Сергій Козир. 9 Костянтин Балабанов. Під 10 номером Олександр Косирін. І 55 Олексій Ігонін. Почесний президент команди Чорноморець Леонід Кримов. Головний тренер Семен Ворота Стівен Єдикоса, номер перший. Під другим номером Михайло Старостяк. Маріуш Левандовський грає під 18 номером. 28 Даніель Флоря. 4 Анатолій Тимощук, капітан команди. 33 Дарія Струна. Під 10 номером Звонімір Вукич. 14 Флавіус Стойкан. 26 Разван Рац. Олексій Білік під 20 номером. І 17 Джуліус Анакова. Шахтар Рінат Ахметов. Головний тренер команди Бернд Шустер. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів у такому складі. Арбітр матчу, арбітр національної категорії Ігор Ярмичук, Київ. Асистенти арбітра, арбітр ФІФА Василь Ольшанецький, Івано-Франківськ. Та арбітр національної категорії Юрій Скорейко, Черновці. Резервний арбітр, арбітр національної категорії В'ячеслав Жуков, Донецьк. Делегат Федерації футболу України Петро Кобічев, Черновці.
лучший сыниша Бранко, лучший. 5-й Сергей Белозор, 24-й Юрий Митарев, 25-й Андрей Сванко, 30-й грає Сергій Козир, Костянтинов під 9-м номером, 10-й Олександр Косин, 50-й Олексій Іконів. Почесний президент клубу «Чорноморець» Леонід Клімов, головний тренер команди Альтман. Команда «Шахтар» додає.
номер 26. Грає Олексій Бахарєв, номер 8. Thank you.
номер 11. Yeah.
який грав під десятим номером. На поле вийшов Володимир Субашич, номер 40. Номер 20-й грає Чепрян Маріка, номер 29-й. Ще ми гравцями.